можна сходити вам щось до магазину, придбати якісь продукти, допомогти. Хліб можна купити, можна там може молоко в пачці купити. Молока. Для одинокої рівнянки Інни Іванівни період негоди – справжня катастрофа. У свої 80 жінка ні снігу не прибере від порогу, ні в магазин не сходить по слизькій дорозі. Радіє, що дільничний допоможе. Стільки снігу, що не знаю, якби його... Взагалі нема кому відкинути, стільки ніколи не було. А вони прийшли, вони відкидають і все допомагають. Та сумасшедше, не знаю, хто б його відкинув стільки снігу. У міліції кажуть, у зв'язку із погіршенням погодних умов відвідувати помешкання самотніх людей похилого віку для правоохоронців понад усе. Шерифи не лише проводять роз'яснювальні бесіди, а й допомагають по господарству. Відвідуємо осіб похилого віку, які проживають самі, проводимо з ними бесіди, орієнтування роздаємо. Люди звертаються, приходимо, допомагаємо. Для цього шерифа тепер так проходить фактично кожний день. Та чоловік не нарікає, адже завдання справжнього міліціонера – не лише боротьба зі злочинністю, а й допомога нужденному.